Всім привіт! Радий вас вітати на Drogopoker сайту. З вами Олег з сайту, і ми далі продовжуємо вас знайомити з нашим коханим та рідним Дроговичем. Отож, ті, хто, якщо вперше ви на каналі, прохання поставити дзвіночок, підписатися на канал. Хто хоче допомогти розвитку каналу, може скинути декілька гривень знизу реквізити. Отож, нині ми будемо говорити про спогади. Спогади про дрогобицький жінок. Нинішній спогад походить від пана Опанаса Бритви з Німеччини, який називається «Моя жінка з Дроговича». Дуже теплі спогади, які вартує почути кожному дроговичанові. Отож, почнемо. З усіх місць на земній кулі найкраще знаю Дрогович. З цього факту, очевидно, ще не можна робити висновку, бо ще більше ніде не бував. Навпаки, гуцював я свого часу в Бучачі, їздив до Чарівної Коломиї, Зеленого Чорткова, відвідував Сасів, купався в Заліщицьких водах. Але Дрогобич знаю краще, ніж свою порожню кишеню. Тут є справжній авторитет із найдосконалішим знанням справи. Одначе, коли б хтось мене випадково запитав, коли ж я побував у цьому славному місці, то зразу, щоб не поширилося якесь баламутство, признаюся щиро, що ніколи там нога моя не була. Звідки я ж начерпаю так багато відомостей про це місто? 20 літ тому, з того часу, як мій матримоніальний стан у Німеччині урядово змінила, і там, де стояла гордо самітній, написали великими літерами «Одружений». Від того, пересиченого драмою та вагітного до консеквенції моменту, і почались вислуховування чуда-дива про казкове місто-ідеал, про яке я до того часу майже нічого не чув і не пропускав, що воно існує. Скоро, одначе, мені стало ясно, що через догідні кліматичні умови, а може від щасливої випадковості, або просто від кришталевої води в криницях, незаперечним фактом є аксіома. Дрогобич – абсолютно непересічна місцевість з аж вже дуже непересічними мешканцями, світлою минувшиною та ще й світлішою будучнею. Все найкраще, найвизначніше, найбільш імпозантне діялось в Дрогобичі. Народжувались тут самі лише знамениті особистості, самі красуні, жили тут найбільше аристократи і багатії, не згадуючи вже про героїв-патріотів, які це місто видало на славу нашого народу і на пострах ворогам. Якби так логічно піти цим шляхом, на цій мениці міркування, що моя жінка мені виводила за ці роки, то виходило б, що Київ став столицею України лише випадково. А Дрогобич може справедливо почувати себе покривдженим у цьому відношенні. Щоб не було не бути голослівним, наведу кілька таких діалогів з моєю жінкою, які формували, так сказати, мій світогляд, закріпили назавжди знання про це незвичайне місто. Мушу підкрутити, кажу колись вечором газ, бо в хаті холодновато стає. Жінка одразу підкопила цю тему та почала її розширювати. Хіба це газ? Таку смердючку та величати газом нема в дійсності, що підкручувати. Тільки хату закоптує. От у нас, Дрогобичі, то був дійсно справжній газ. Чистий, як сльоза, як кришталь, натуральний. Просто з-під землі, і хату нагрієш, і майже нічого не коштує. Дар Божий! А тут, як пішло, як почалося вихваляння Дрогобицького газу на всі лади і приклади, здавалось б, не газ в Даршаві йшов рурурами, а прямо золото лилось. А я сиджу тихо, ні чичирк, ні мурмур, ніби книжку читаю. Досвід навчив, відізвешся словечком, лише зачепиш. Уже тобі до півночі лекція-доповідь. Спочатку про газ, а потім про інші блага Дрогобицького райжиття. Або колись знову. Знаєш, жінко, не бували ми давненько на забаві, а це в суботу оголошують великий масковий баль. Чому б нам і не піти? Ти кажеш баль? Згірдливо посміхнулася дружина, даючи цим мені пізнати, як мало про балі я знаю. Та у нас на передмістя краще бавилися, як тут на репрезентативних балях. У нас люди в масках лише виглядали краще, але як тут деякі без масок. А які оригінальні ідеї убору, а які дорогі та коштовні строї, яка різноманітність.
Пригадую, одна досить собі товстенька пані прийшла раз на забаву, перебрана в піч. Чудову, велику, кахфливу піч. З усіма візерунками, з дверцятами знизу, як це звичайно в печах водиться. Всі панове дверцята відкривали і заглядали. До сьогодні не знаю, що вони там бачили, бо ніхто потім з них більше нікому не розказував. Але з тижнів із п'ять у Дрогобичі було про що говорити. Це був оригінальний помисел, уняд. А тут посідають за столи, нажльопаються горілки по бороду і сидять цілий вечір із посоловілими очима, задоволені самі собою. Та в нас бувало! І попливла ціла довжелезна історія, ціла епопея про Дрогобицькі балі. Розуміється, не все такі однобічні діалоги проводяться в нашому домі, як у всіх порядних домах. Часами здавалося би без причини не попередження спалахує іскра незгоди, або, делікатно кажучи, виявиться гостра розбіжність погляд на ту саму справу. Тоді починається щось подібне до словесного двобою, в якому використовується важку артилерію аргументів з обох боків. Для цього я використовую інформацію про Дрогобич, який дісталась мені від одного дрогобичанина випадково, так сказати, на чорно, під слово «запоруки», що нікому не скажу. Їх я якраз на такі нагоди приховую. У відповідний момент, коли глорифікація Дрогобича доводить мене до меж терпеливості, я починаю ними послуховуватися у тактичному протинаступі. То ти кажеш, що у вас пани лише жили, а про мазінерію якось мені не розказуєш? А я тобі пригадую, хто такі дрогобицькі мазінери. То були такі такої блакитної крови аристократи, що самі вимазані оливою і ропою, як чорти, возили Дрогобичем бочки з цим чародійно смердючим плином. Або може пригадати тобі цю вашу вищу сферу, до якої належали так звані дрогобицькі цибульники. Це була така каста доморослих філософів, про яких можна сміло сказати «такий мудрий, аж дурний». Надзвичайно типова і численна група людей, які опісля виїхали і, на жаль, не перевели, знають, у нас на еміграції. А може сягнемо у пам'яті та на мить відтворимо незабутній образ так званих дрогобицьких либаків? Ці лицарі ходили по Дрогобичі, озброєні не мечами чи кінжалами, а відрами і кінськими хвостами. Іде собі такий либак, дивиться, яма підходить водою, а зверху плаває ропа. От він тим хвостом і водить по поверхні, і, мов сметану, збирає ропу та рукою настягує її до відра. Це ваші такі дрогобицькі бізнесмени, так сказати, продуценти. По такому рішучому протинаступі, звичайно, на кілька днів приходить мир і тиша. Ніхто вже більше і не ідеалізує Дрогобич. І його мешканців наступає, мов би, завішення зброї. З бігом літ я звик до цих розмов, призвичаєвся. І як справжній фаталіст вважаю, що вже така моя доля. А від долі не втечеш, як кажуть. Я часами навіть починаю вірити в ті дрогобицькі дива. Може воно все правда? Хто його знає? Я ж там ніколи не бував. Отака, рахуйте, історія про жінку з Дрогобича. Якщо хтось хоче більш детально познайомитися з цим текстом, то ось посилання на джерело. Опанас Бритва, жінка з Дрогобича. Було опубліковано в Дрогобичні «Земля Івана Франка», том 4, 1997 році, так цей том, сторінка 558-560. А що ви можете сказати про своїх коханих з Дрогобича або тих, хто є в Дрогобичі? Ну що ж, дякую, що ви були нині з нами і зі мною. Почуємося! Хто ще не підписався, хто хоче допомогти, і або скоментувати, або прокляти, прошу знизу в коментарях. Дуже всім дякую. Па-па!